Станом на 11 лютого карантин продовжено у 8 школах. Вимушені канікули триватимуть до покращення ситуації, пов'язаної з захворюваністю на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Стосовно відновлення навчання ще в 3 міських школах рішення буде прийнято найближчим часом. Нагадаємо, 29 січня у Миколаєві оголосили карантин у 14 школах. Щотижня їхня кількість збільшувалася.